Усі дитячі садки та школи до нового навчального року підготовлені, зазначив під час засідання начальник управління освіти Василь Харковець. Що стосується медичної сфери, то серед недоліків – підготовка до впровадження нової реформи та нестача лікарів-педіатрів. Зокрема, Рівненська міська лікарня потребує щонайменше 16 фахівців даної спеціалізації. Позитив у тому, що профілактичний огляд дітей шкільного віку проводиться у присутності батьків. Ці зміни в постанові Кабінету міністрів привели до цього, що значно якісніше уже другий рік проводиться профілактичний огляд дітей перед школою. Це дало можливість збільшити виявлення патології ендокринної майже на 95%. Береться до уваги, що присутність батьків дає значно простіший збір анамнезу і діагностування певної патології. Переніс на наступні засідання міськвиконкому Володимир Хомко питання про прохання власників кафе «Орлан» щодо продовження роботи їх закладу до 2:00 ночі. Міський голова аргументував це тим, що допоки не будуть зібрані підписи мешканців із сусіднього будинку, які не заперечують роботу у такому режимі, нічого прийматися не буде. До зими ж Рівне готове, запевняють управлінці. Під час підготовки відбувався ремонт зовнішніх мереж теплопостачання, внутрішньобудинкових мереж, утеплення труб та ліквідація потопів в підвалах. Також в рамках поточних ремонтів комунальники залатають 12 дахів. Відтак, за словами Івана Геми, наше місто готове до холодної пори року. Техніка готова до зими. Інертні матеріали, це посипочні противожилетні матеріали, заготовлені. Залишається у нас договір є з Рівнесіллю. Значить, ми не закупали, щоб зараз кошти не заморожувати. Тільки настануть холода, ми завеземо собі на склад сіль. Решта матеріалів від сів, пісок заготовлено. По транспортному напрямку мостове господарство готове, тролейбусне господарство готове, весь рухомий склад підготовлений в таких умовах працювати. Однак не все так чудово, як запевнив міський голова, Рівному не вистачає як мінімум 15 одиниць техніки, адже нині є всього 17. Такої кількості на 303 кілометри доріг не вистачає, а вартість однієї снігоочисної машини – близько півмільйона гривень. Відтак цьогоріч у нашому місті вона з'явиться всього одна. Катерина Мункач і Максим Бек, випуск новин.